Усім привіт! Зараз ми будемо добавляти титри до слів пісні. Так, під пісню. Для цього запускаємо прем'єру SS 2018 в мене. Створюємо новий проект. Проект. Пісня. Титр. Так, ви собі вказуєте. Місце положення розбираєтеся, средства рендера встановлюємо GPU, ускорення, да, CUDA. Окей. Значить, запустився у нас проєктик. Тепер сюди додаємо файли. Ось файл, це в мене пісня. Перетягуємо. Ось так, MP4 файл. Перетягуємо сюди медіафайл на таймлайн. Так, і зразу секвенція утворюється з необхідними параметрами. Ми бачимо, що тут пісня слідує. Наступне, що ми робимо. Новий елемент додаємо знизу. Чорний екран. От. Тут все по замовчуванню. Окей. Чорний екран перетягуємо сюди. І розширяємо. Так. На весь носів тужну пісню. Переходимо. Елементи управління ефектами. Тут робимо ставим положення. Ми вибираємо 1350. Так. Ну, у нас опустилося донизу. І непрозрачність робимо. 85. Окей. І тут ми повинні зняти часики. Воно запитає, будуть удалені ельменші ключові кадри. Продовжить. Так. Так, все. Основка, подложка у нас є. Наступне. Шукаємо початок слів. Ось тут. Значить, підтягуємо чорний екран, щоб на початку він не був. Виділяємо початок. Ctrl-D. От, плавний переход. Перекресний наплив. Дай, воно плавно. Наступне. Нажимаємо «I» на клавіатурі. От. «I» в англійському «I». Так. Класимо сюди. У нас з'являється тут можливість ввести текст. Текст я ввожу. Уже в мене введений він. Так. Краще спочатку набрати, чи там знайти в інтернеті, скопіювати. По цій пісні в інтернеті немає слів. Тому треба вручну набирати. Я набрав. Беру два рядка одразу. Копію Ctrl-C і сюди Ctrl-V. Наступне, що треба зробити. В елементах управління переходимо і центруємо посередині. От. По центру. Наступне. Так, далі клацаємо сюди. Щоб активну панель робимо і нажимаю на клавіатурі V. Галочка. І після того перехожу, клацую по цьому тексту і його центрую по центру. Для того, щоб його відцентрувати, беремо праву клавішу миші і вибираємо тут безпечної області. І тут з'являється така рисочка, що це центр. Так? Тоді от ця крапочка, це теж центр цих слів. По висоті я ставлю приблизно, щоб нижній рядок він опирався на цю рамку нижню. От так. По центру і так. Ось. Чудово. Наступне. Шрифт Tahoma так і залишається. 80. Той кегель. І тут 51. Треба звернути на це увагу. Не 0, а 51. Щоб вони не напливали друг на друга. Так, трошки ширше, да? Якщо там геть. Ну, зазвичай влазить два рядка. Так, так само тут виділяємо початок. Ctrl-D. Перекресний наплив. І дивимося, як. Не бійся, не... Трошки забагато, да, треба. Не бійся, не... Так.
оскільки я ще роблю, що спочатку починає половину, спочатку починає притемнятися екран, і тоді появляються слова. Запізно, ну тут треба трошки погратися. До кінця не. До кінця її співу не доходимо. Зараз треба вставляти інший, наступний, так? Я просто продовжую це все, цю історію, так? Тепер вибираю або тут на комп'ютері, можна влезе, да? Або сі, подрізка. Так, вибрав і підрізав. Ві. Так, або от стрілочка ця V. Так, і сюди я вже вставляю. Так, наступний. Обрав C. Два рази сюди виділяю, вставив. Так, сюди. Чудово. Тут воно одразу автоматично відцентрується по ширині, по центру. І отак. Єдине, що треба буде зараз цей розріз. Трошки, ну, туди-сюди порухати, право-вліво. В принципі, непогано. Потрібно ставити наступні слова, да, за напів слова там. Бачите, так, захистить тебе. Помилка була. Трошки раніше, щоб можна було, щоб людина, яка слухає і співає, щоб вона зразу зорієнтувалася. І ось так до кінця пісні. Далі ще момент. В кінці пісні також треба зробити плавне затухання. Якщо десь якийсь програш, то теж ми його. Ось тут, наприклад, да. Тут ми маємо програш. Береже, Бог захистить тебе. Де програш, тоді ми тут. Це відсовуємо туди. Для наступних слів у мене буде зразу зразок. Тут я забираю також і підложку. І воно виглядає гарно. Тут, коли початок слів, так, то чуть-чуть можна так. Пішли. Ось, якби що програш, то просто зникають вони. Далі, після того, як ми зробили, так, зменшимо масштаб, або ми плюс-мінус на клавіатурі. Плюс-мінус. Треба нам його вивести. Я виділяю от основу, нажимаю X. І в мене з'являється діапазон, який буде виводитись на рендер. Збільшуємо. Ага, є, нормально. Так, тут початок, кінець воно співало, добре. Ну, на початку, да, є маркер і в кінці. От, перевіряємо. Далі, наступне, Ctrl-M. У нас з'являється таке вікно. Тут формат IH264, так, шаблон з атрибутами ісходних. Ім'я виходного файлу. Тут ви вибираєте, куди ви його зберігаєте. От, і його назву. Наступне. Так. Далі. Тут. Ширина, висота, в принципі, так і залишається, як в ісходному файлі, 25 кадрів в секунду, так, як і в оригіналі. Настройка бітрейта. Ставимо
Сербії і 10 мегабіт в секунду. Наступне. О, дополнительні настройки. Обов'язково ставимо тут галочку. Інтервал між ключовими кадрами. 72 він там по замовченню, так і хай буде. І експорт. Нажимаємо. І чекаємо. Все.